Вітаю, сьогодні ми поспілкуємося з учасником російсько-української війни Іваном Тарном. Фото бійця розмістили на банерах під час саміту НАТО у Вільнюсі. Чоловік 21 рік прожив за кордоном, зокрема Бельгії. Згодом повернувся до України та пішов служити до Збройних сил України. Іване, вітаю у нашій студії. Дякую. Тож, поділіться враженнями, емоціями від того, що ваше обличчя стало символом української боротьби під час саміту НАТО. Для мене це велика честь. Коли до мене звернулися з такою пропозицією, звичайно, відразу погодився, бо хочеться бути хоч якось корисним. Приймати участь в бойових діях я не можу, бо лікуюся, а так я хоч якось допоможу Україні на своєму шляху боротьби. Що думаєте про результати саміту? Були сподівання, що нас одразу приймуть в НАТО і закриють нам небо, і сюди зайдуть натовські солдати. Ну, це трошки нереалістично. А ті результати, яких ми добилися, вони для нас досить цінні. Тому і допомога, і відкрите запрошення з чітким розумінням, що як тільки ми розберемося своїми проблемами, можемо вступити. Це дуже вагомо. Хочу от вас запитатися, кажуть, що не Україні вступати в НАТО, а НАТО в Україну. Як ви ставитеся до такого? По факту десь воно так і є, бо тільки НАТО створювалося для забезпечення безпеки. Тільки ми її відстоюємо реально зброєю в руках. І якби ми цього не робили, я впевнений, я думаю, що багато хто зі мною погодиться, щоб російська агресія пройшла і далі на захід. Тому що в цьому є. І десь нам треба, я думаю, сам перед українцям треба прийняти позицію, що це все залежить від нас. Ніхто не прийде і наші проблеми для нас не вирішить. Ми і так отримуємо дуже значну підтримку, за що ми маємо велика дяка. Можемо зраховувати тільки насправді на себе. У дитинстві ви переїхали з мамою до Бельгії, там прожили в сумі 21 рік. Що стало от таким рішенням для вас повернутися в Україну, зокрема в Тернопіль? Я завжди підтримую якийсь зв'язок з батьківщиною, з Тернополем. Трапило досить органічно під час карантину коронавірусу. Якось так сталося, що я затримався тут. З того часу я вже жив на дві країни. 50 на 50. І почав переводити всі свої справи, свій бізнес в якийсь в дистанційний режим. І якось так плавно, більше часу я став проводити в Україні. Чи важко переїхати було? Ні, я думаю, що в нас люди недооцінюють, наскільки в Україні насправді комфортно жити. Може, тут не так комфортно заробляти, але жити тут досить комфортно. Яка відмінність життя там і тут по комфорту? Європейські країни, взагалі країни Заходу, і ми також туди йдемо, вони складні. У них життя складне. Тобто треба розуміти ці системи. Такий приклад. Кожен громадянин Бельгії раз в рік подає податкову декларацію, яка насправді ще по своєму об'єму ще складніша, ніж наш ФОП. І це кожен громадянин, і це обов'язково. І таких прикладів є дуже-дуже багато. Тобто багато наших співвітчизників, які зараз виїхали і стикаються, наприклад, там з системою охорони здоров'я, також не можуть зорієнтуватися. Вона там хороша, але складна. В тебе має бути страховка, ти маєш це якось трошки наперед продумати. В тебе має бути якби стратегія наперед запланована. В Україні жити трошки простіше. Тут десь може трошки більше хаосу, але він комфортний. Ви почали допомагати Україні під час ковіду, так? А в чому заключалася ця допомога? Як воно відбувалося? Чи мали ви вже налагоджені якісь шляхи сюди переправлення тих самих шевелів і так далі? Один з бізнесів, яким я займався в той час, це був імпорт-експорт. З Тернополя ми експортували металопластикові вікна, алюмінієві вікна, там двері, конструкції. А імпортували з Бельгії медицинську продукцію. У мене є партнер, також тернополянин, також виїхав в Бельгію. Це Ігор Вітенько, він провідний спеціаліст по ВАК-терапії. Це терапія загоєння ран. І він цю технологію
продвигав в Україні. І от я йому допомагав з експортом всіх цих матеріалів з Бельгії, ну і імпортом їх в Україну. І на основі цієї компанії, коли почався ковід, вдалося закупити ШВЛ-апарати, вдалося знайти меценатів, які це все проплатили в Бельгії, і привезти їх в Тернопільську область. Коли почалася повномасштабна війна в Україні, так, ви спершу допомагали дістатися нашим українцям до кордону. Знаю, що намагалися піти до лав Збройних сил України, але вас не хотіли брати. Як от це все відбувалося? Так, ну з перших днів я зайнявся тим, що я просто вивозив жінок, дітей до кордону. Організували з Тернополя такий рейс до румунської границі. На всіх блокпостах домовилися, щоб це все гладко проходило. З румунської сторони також були контакти з румунськими волонтерами, які людей зустрічали, розселяли, відправляли кудись далі по Європі. Тобто це досить швидко вдалося налагодити. Дуже велика вдячність нашим сусідам, які нам дуже-дуже допомагали в ці перші дні, та і зараз дуже-дуже сильно допомагають. Під час того, як я займався цим волонтерством, допомагав також хлопцям, які вже були напередку, були під Києвом, привозили їм банально теплі речі і їду. І я вже тоді був вирішив, що я якби буду приймати активну участь, зібрав своє спорядження. І, ну, я трошки прийшлось помикатися, насправді. Не зразу хотіли мене брати. В воєнкоматі тоді ще стояла велика черга, і вони такі самі трошки не знали, як з цим всім справитися. Тому я просто зібрався і поїхав на схід. І там вже собі не знайшов, куди примкнути. У вас є військовий досвід. 10 років тому ви служили у французькому легіоні. Так. В 19 років хотілося пригод, і я вирішив піти служити в французький легіон. Як проходила служба? Як відбувалося? І чи допомогло це вам? Звичайно, служба проходила. Ну, в мене не було ніякого бойового досвіду з легіоном. Тоді був досить такий спокійний період, і ну, не довелося приймати участь в якихось бойових діях. Але загальна підготовка була дуже, дуже хороша, ну, і мені багато чого знадобилося зараз в цій повномасштабній війні. Я служив в підрозділі головного управління розвідки Міністерства оборони. Що входило у ваші повноваження, як воно відбувалося, скільки часу там було? Задачі були дуже різні і по різних, на різних участках фронту. Ми приймали участь в місіях, ну, всіх областях, де, ну, крім Луганської. Коли отримали травму, за яких обставин, як це відбувалося? Травму отримав в січні в Бахмуті при евакуації нашого пораненого. Ми його ж, ну, успішно до нього добралися, успішно винесли його з-під вогню. І так, там така склалася ситуація, що, ну, ворожий снайпер тримав їх під щільним вогнем. І не тільки снайпер, насправді. Ну, ми добралися до хлопця, поклали його на ноші, і вже коли виносили, проходили через частний сектор Бахмута, щоб ви собі розуміли, що це більше виглядає як просто свалка з руїнами. Там, ну, просто нічого, якби цілого, нічого живого вже не було. І також, щоб темна ніч, я, ну, наступив на протипіхотну міну. Ну, я зразу зрозумів, що в мене травматична ампутація стопи. Це практично зразу було видно. Наклали турнікет і рухались далі. Виходили, ну, своїми силами. Звичайно, нас чекала броня за 1.5 кілометра. Ми до неї добралися і далі скоропоміч, стабілізаційний пункт, лікарня. А де проходите чи реабілітацію, чи проходили, чи потрібно воно зараз? Лікування і реабілітація проходить в Вінниці, в військовому госпіталі, в інституті інвалідів, в протезному центрі. Тобто це, ну, якби такий комплексний підхід. І, на жаль, поранення і ампутація складна, тобто ще трошки часу потрібно, щоб воно загоїлося і щоб я вже став на протез. Є така інформація, що ви перевозили медобладнання, зокрема і
військовим, яким ампутували ноги, так? Чи після поранення це обладнання допомагає вам? На початку повномасштабної війни ми привезли партію ВАК-апаратів, які профінансувала бельгійська діаспора. І так сталося, що один з цих апаратів мені пригодився в моєму лікуванні. Так. Знаєш, ви дуже активна людина, зокрема, захоплюєтеся стрибками з парашутом, так? Як це відбувалося? Розкажіть трошки про свої захоплення. У мене, в принципі, такий досить активний спосіб життя, якщо так можна сказати. Люблю спорт, люблю стрибки з парашутом. Це таке, напевно, що найдорожче хобі. Від нього найбільше отримував задоволення. Скільки стрибків у вас вже є в запасі? Почав стрибати ще в Франції, в Легіоні. Тобто я служив в десантних військах. Роки три назад пройшов курс АФФ, тобто для того, щоб можна було самостійно стрибати з великих висот. І отримав свою ліцензію спортсмена-парашутіста. Виконав за цих два роки, що стрибав, більше понад 50 стрибків. Чи є якийсь політ, який запам'ятався вам найбільше і чому? Кожен по-своєму дуже-дуже класний. Це такі відчуття, які не передати словами. Це просто ця хвилина вільного падіння. Це треба спробувати. Всім рекомендую. Далі будете відновлюватися у Вінниці, так? Скільки ще потрібно часу для того, щоб... Насправді трохи важко сказати. Як я казав, це ампутація складна. Якби організм в якісь рамки не загониш. Йому потрібен час загоїтися. Що плануєте робити далі? Повертатися на службу. Після реабілітації повертатися на службу. Нагадаю, нашим гостем був боєць російсько-української війни Іван Тарн. Бережіть себе. На все добре.